ОСББ мешканці будинку по вулиці Набережна 15 жовтня минулого року і вже з 1 листопада за всі послуги сплачували самостійно. За цей час люди встигли оцінити переваги такого об'єднання, каже голова ОСББ. Ні, 95% задоволені, тому що гроші, які ми зараз сплачуємо, всі знаходяться в нас на рахунку. Ми за ці кошти можемо зробити все, ну, що вважаємо за потрібне. Самі бачимо, що нам треба зробити, ми самі вирішуємо. Ну, цього року плануємо одне там поміняти, двері замінити. Ну, ми самі користуємося своїми коштами, на свій розсуд. Все, що потрібно зробити для будинку, завжди вирішували спільно, допомагала коштами і міська рада. Завдяки допомозі міській раді ми замінили вікна під'їздні. Вони виділили на кожну квартиру по 2000 гривень, то вийшло 50 000 гривень. І завдяки тим коштам, плюс наше співфінансування, ми замінили вікна на під'їзді. В Віршаві вже створено кілька ОСББ, розповідає міський голова, і ніхто не залишився без допомоги. Вулиці шкільні у нас поміняли дах, люди самі скидувалися і ми допомагали. От буквально на днях зробили каналізацію по вулиці Набережні, відвели, допомогли людям. Також по Набережній вулиці в окремих ОСББ вдалося поміняти вікна, двері, на фасадній частині. Ну, сказати, що якихось великих вкладень, там по 500, по 800 тисяч ми не робили. Але, ну, по, скажімо так, по невеличким об'ємам робіт ми їм допомагаємо. Як показує практика, об'єднуватись мешканцям будинків варто, переконаний міський голова. За допомогою ОСББ люди можуть контролювати використання коштів. Це дозволяє економити власні гроші та вільно обирати, що і як робити для забезпечення належного утримання будинку. Вони платили там енну суму кожен місяць і тепер платять таку ж суму, але роботи робиться на будинку 2-3-4 рази більше. Я думаю, що після того можна буде судити і вони зроблять висновок, добре це для них чи ні. Безумовно, багатоквартирні житлові будинки люди повинні обслуговувати самі, але держава повинна їм допомагати. Бо треба розуміти, що у нас квартири давалися 70-90 роки, що будувалося, від 70-х до 90-х. І ви уявіть собі, скільки зараз років цим людям. Дітки пороз'їжджалися, пенсіонери живуть самі. Тобто до 30-35% в будинках – це пенсіонери, це жителі, практично, які зможуть сплачувати дуже незначні суми і допомагати. Але ж їм теж треба жити, теж треба якось знайти, як допомагати, як утримувати будинок в належному стані. Втім, не обходиться без труднощів. Зараз у зв'язку з поширенням коронавірусу фінансові можливості стали більш обмежені. Та, за словами міського голови, це питання тимчасове. Трудність у тому заключається, що у нас були дуже чіткі і конкретні плани по підтримці ОСББ. От в зв'язку з карантином дуже впали доходи. І наші планові показники, то, що ми мали підтримати, теж в рази впали. Але все одно будемо їм допомагати. Тому що треба показати, що коли ти власник, хотілося б показати людям, що коли ви власник, ефективність вашої роботи і стан вашого будинку в рази буде краще. Тож питання об'єднуватись чи ні для когось поки що відкрите. На думку більшості, незабаром така практика господарювання стане єдиною ефективною.